Привіт, друзі, ми так і сьогодні ми граємо в Doors. Ну, з айфоном, в мене є два телефона. І чого я з айфона? Це то, що подивіться, яка тут якість просто офігенна. Ну що ж, давайте же. І, кстати, тут є інакший додаток, запис екрану. Ну і тому, як бачите, в нас тут там звук зменшити не треба, бо так нормально. Ну що ж, пігнали. Ну що ж, ви побачите, яка якість буде офігенна. От ви побачите. Я знаю, що той. Та навіть лів буде офігенний. Ви подивіться любий ролик мого каналу, там любий ролик мого каналу з Doors. Там, де я граю, я постійно граю в Doors з мого андроїда, яка там якість. А подивіться, яка тут кнопка. Просто дивіться, яка тут якість. Та й на другому телефоні, пам'ятаєте, має тут теж ліхтарик на другому телефоні. Я не знаю, ну я хочу якби дійти до. І, кстати, хочу вам сказати, що я тепер вже більш зайнявся монтажуванням. Добуваємо 300 підписників, і я вже реально пробую старатися монтажувати нормальні відео. Ну, ви коли подивитесь це відео, ви поймете, наскільки... Ну, не тільки це відео. Ну, там, де ми обіграємо, я теж обіграв з цього телефона. Ви замітите. Це. І... Ну і в принципі, ну ви розумієте, що тепер я монтажувати буду більше. Тому що ми з Павлом знімали один довгий ролик на одну годину. А я його ділю, монтажую і ну так. І якби деякі моменти Дорса я буду перемотувати. От, наприклад, я зараз можу типу нічого не казати, йти і вставляти тільки як я такого, йду, оп. І там ще раз, і там зразу зупинка роліка, і я таку знову, оп, бум. Я таке зроблю. Ну що ж, давайте я таке зробимо. Тут 11-та, зустрінемося 20-та. Перший раз. Раш я захотів вже зняти. Тому що тут він відкриває дверку, розумієте? Погнали далі. Так же я тут ще не зупиняв, того, що якби перші картини, як ви хочете трошки зняти, я їх досить швидко проходжу. Йоу, чи тут лагати щось стало, я не розумію, це айфони лагати не повинен. Добре, все, починаємо по-наново. Так, починаємо знову, ну, як я хотів. Так, я вже дійшов, я вже в 20-й дверці. І, так, запальний чекаток. Чек, тому давайте дійдемо вже до Сіка, а потім після Сіка я буду теж. Ой-ю, блін. Я не почув. Деякі вже, ну, реально підписники вже написали, що тобі так псикнуло, якби воно псикнуло. Я тоді буду свічкою йти. Якщо буде псикати, то всяке там. Ну, добре, тоді давайте зайдемо до очей. Так. Хто, стійте. Раш. Так. Давайте з тої дверки почнемо до очей. Тільки появляться очі, я зразу продовжу. Не продовжу, тому що тут така кімната, супер. А
да ладно. Фігура держись. От сразу говорю, фігура держись. А, ну все, от і сік. Ну все, сразу говорю, фігура держись. Ну все, тобі хана. Хрестний ти просто. Скажу вам чесно, я вчора теж грав дождь, не на ролі. І знайшов хрест. Вчора теж знайшов хрест, ви представляєте, вчора. Оце просто жесть. Відмичку, ну давайте вже використаємо. А з якого вже відмичку знайшов, я сам не знаю. Відмичку з розбища. Получається, виходить сказати, що я знайшов відмичку і хрест одновременно. Офігеть! Я була з хрестом такою. Реально, дивіться, я тут беру хрест, залізаю хрестом. А як я вилізав з хрестом? А я не поняв, як я вилізав з хрестом. А да, я ж, в принципі, теж знайшов. Ну, в принципі, я можу... Ну, так, по суті, я зараз буду. Ладно, перемотка. Чо так моргає? Хальт, шо? Ні, не хальт, не якийсь там. Та йо, знову довга кімната. Підряд? Ладно. Стоп. Ну, ладно, перемотка ще раз, мені не тяжко. Все ж таки потрібні монети для хреста. Ну, скажете, у мене вже є хрест. Два хреста за катку буде. Та-та. Я використаю хрест на фігурі. Ну, з того, як використаю хрест на фігурі. Я використовувати хрест буду... Якийсь там момент тяжкий. Тяжкий момент буду я використовувати хрест. Або якщо все буде добре, тоді самому сталі момент. Я якби вже з вами заговорився і вже дійшов сюди. Ту кімнату довіряти безцінно, бо в ній точно нічого не буде. Так що, ну просто покажу нагляду. Це тут око просто п'яним режим дерево. Ладно. А! Серйозно? Ладно, віримо, я щось не знаю, я ніколи її не провіряв. Через те, що я думав, що це той скажі, що це мій коридор, як оцей. Я думав, що оцей і оцей вони однакові. Дивіться, тут ліжка підсвічується. Так, відкриваю. А все, біговий. І зараз побачите, як тут підсвічується сік. Зараз побачите. Дивіться, як тут в мене буде підсвічувати сік. Дивіться, як сік виглядає. Ось не бачите. І подивіться, просто прописує. Це реально сказка природа. Вона, я коли на андроїді вовше здихав від сіка, то на андроїді вовше здихав від сіка, то на андроїді. Я не знаю. Не знаю, що це хрест. Стоп, ти перевіряв. Руки хрест. Ну так, він так біг до мене, як будто хотів, що я його піймав хрестом. Прикиньте, блін, треба було швидко його використати на хрест і зайти. Він тоді піде назад і вирветься. Що контент? Ладно, пропустили, що контент. Пішли далі. Перемотка. Хочу вам показати прикол. Дивіться, ключ. Що з ключом? Чого він такий? Не знаю, що з ключом. Знаєте, ця кімната була тепла. Того. Получається, так світиться. Вже, в принципі, 45-та там дверка, тому думаю, вже можна і знімати.
не може бути Раша. Якщо що був друг, реально Раш затримати його. Як хтось. Ну все, в принципі, ми дійшли до фігури. Це топчик. Фігуру я знімати після того, як вона проречена. Не буду. Через те, що вона що. А давайте подивимося сценку. Дуже красиво. Не видимо. Я ще потім. Берем. В сценці просто замітив. Кажі, там може нічого не бути. Тому, якщо ви тут ніде не замітили, от що там книжка є. Йди наверх. Ще одна? Реально. Чотири книжки. Йоу, тихо. Ви зараз на мене пішли? Фігура, не злий мене. Не злий мене. Це більше тут. Дивимося. 5, як інтересно. 5-5-1. 5-5-1-4. 5-5-1-4. Давайте напишемо. 5-5-1-4. Я уверен, що воно десь там. Нам потрібен круг, по-моєму, там не круг. По-моєму, там зірка та. Так, пора не замазав Roblox. Ні, не замазав, це дуже добре. Їх отримати, я не хочу до тебе грати. Ти йди на мене, я. Тихо. Я вже думав швидко брати гре. Є! П'ятерочка, чого? Ладно, інтересний пробіг. У нас 5, 5, 1, 4, 5.
Дякую. Дякую, Робдик. Ну, по суті, я можу його і не використовувати, і в магазин не купляти, на монету сохранити, я не знаю. Ладно. Ладно. Де ти? Давай, іди сюди. Ну, десь я скажу. Фігура, ти що там стоїш? Ти йдеш за фугати, включила своє світло. А не хоче. Забув світло. Вийди. Та ти йдеш. Ладно, почекаю. Вона все рівно раніше пізно піде сюди, я її зараз. Ну, такого, типу, я тут буду стояти і зараз. Ти йдеш? Ну, давай. Та боже! Надіємося, що знайду ще одну відмишку, і ми підемо в Румс. Рано хочеться. Хочеться піти в Румс. От тут давай відмичку, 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 відмичку. Давай. Шість предметів. У вас колись таке було? Ладно, ладно, ладно. Ну, я ключ знайшов. Я не хочу використовувати свою одну відмичку, бо вдруг я дав використовувати свою відмичку, і мені дадуть цю відмичку. Де ключ? Чи ви хочете, щоб я використовував цю відмичку? Чекайте, може там є десь. Ну, але я не хочу використовувати відмичку. Ну, а де? Тут нема комнати. Тут нема, да. А! Все! Дякую, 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 дякую. Ми підемо в Румс, ми підемо в Румс. Ви це бачили просто. Ключ разом з відмичкою. Типа такий дощ. Дощ. Напевно, там лежав відмий. Там, напевно, лежав. Тепер дощ чуємо, і ми там лежав ключ, і думаю, ай, ну ладно, там йому відмичка, раз вже хоче в Румс піти. Жесть. А це бігуть коридор. Зараз стрілку. Докстріч. А я його не почую. Так. Почекайте, це малий. А яка там дверка? 62. А, це великий коридор, блін. Ладно, пішли тоді шукати речак, бо нам це обов'язково потрібно знайти. Нам речак обов'язково треба знайти. Щоб відкрити Румс, нам треба речак. Да. І це перший раз, як я йду в Румс. На своєму каналі я перший раз йду в Румс. Яка цей ролик так і треба назвати. Найшов хрест. Мені кажеться, це треба ролик так назвати. Знайшов хрест. Знайшов хрест
знайшов хрест сити до фігури. Тепер фігури. Фігури. Перед фігури, чи як було? До чи перед? До чи перед? Чекайте. Якщо перед, перед, та перед. Напишу, знайшов хрест перед фігурою. Знайшов хрест перед фігурою. Знайшов хрест перед фігурою. Фігурою рум. Йдемо в рум. От. Да, там так кричать вообще просто. Там может хоть что-то есть. То есть такой же самый. Не, ничего нема. Ау. Ага. Вот. Як туда потрапити? Чего, серьезно? Серйозно? Я йшов такої йду. Ладно, ладно. Добре. Ну все, йдемо в Румс. Дехто може і не знати, як. Здрасте. Дивіться. Вот. Проходимо лабіринт, який досить легкий. Ладно, туди пішов. Ага. Дуже тяжкий. Клас. Я вже заблудився в нього. Так. Лабіринт на той лабіринт. Єсть! Пішли. Вот, якраз решетка, ми якраз відкрили. Чуєте цю музику? Пішли. Чуєте цю музику? Пойду нормально в школі. Ура! Ми потрапили в Румс. Румс. Ха-ха, так дивно. Румс. Тихо, йоу. Блін, другий телефон впав. The Rooms. Ачівка! Я забув, що це перший раз на цьому телефоні. На своєму основному телефоні я приходив до 100 з чимось. 100 з чимось. Дивіться, тут п'ясі золота. Так і дають. Де ми проходимо рум? Що нам треба? Так, ліхтар принести. Тут як ліхтар принести в рум, це дуже добре, що тут годують просто батарейками. Вот, одна, наприклад. Наша місія – дитина 203-й дворки і вийти. Це, по-перше, дають тівку. Там мали вони. Бути і золотими, і тим вони дають. Перші двері можна бути, можна говорити з вами, тому що в перших дверях нічого не планує для прийомців. Та все повно. Дуже що цієї дверки, ну от бачите, внутриця. Оп! І вже можна взяти. Бачите? Наскільки? Боже, на секунду. Посвітили. Вона ж кінчить дівати, що зразу. Давай зараз знайти. Кстаті, більше прикол. Дійся. Бачите, чи... Кривки вітаміни чує, черка, дійся. Ви бачили? Реально, а ну можна. Дивіться, короче, якою зараз зразу, то можна чекати всім хочеш. Свічкою. Кришкою вітамінів. Ліхтариками. І другим ліхтариком. Це просто жесть. Бах мені, бах показав. Я побачив цей бах в топсі. Він просто показав, що, може, що він чиркає кришкою вітамінів. Ну а я вже придумав, що зі всіма можна. Дивнати. Дивіться, зразу дві пачки мене. 10-20. Чого ж мене? Давайте ще дивіться. І вже серйозно? Серйозно? Ось. Ні, тут не
треба знову чекати батарейки. Мені потрібно чекати батарейку. Окей, давайте вже підемо, вівтарю. О, так, вот все. Батарея. А, 30. Окей, тип, нахрена. Давайте втекти від монстра, 60. Ну ладно. Захай так буде. Ходи мені жодні вітаміни на всю гру. Це був прям дуже добре. Бачу, я вже батарею. Якщо там немає ліхтаря, то батареї тут не б'ють. Я ж батарея, то тоді тут треба просто кормити батарею. Мені вже якось і під надію проходити ці двері. До тебе людина якось була, а тисячу, оп. Я вже побачив. Найдовий прикол. Там, де там підходиш, там написано боб. І там можна нажати на монітор. І що тобі відкриється таке? Тут реально і монетами будують дуже сильно. Реально прям монетами будують дуже сильно. Дивіться, скільки вже. Тут 500 монет, а стартували ми з 200. Та на мене не відгоджує. Як бачите, на цьому телефоні. Відгоджувати звонки я не буду. Чого ж тут лише пластирів не дають, бо то, що від одного монстра, який їдає майже всі хп, то там треба стояти від нього. То я би до цього був підтриганитись. Дивіться, монети і... Вставляться дуже часто один біля одного. Це 55. Скоро буде 60, давайте. От тут вже монстра А60. Я думаю, опа, ще раз закинула. Це батарейка дуже ставається. Ну, от бачите. Де ви ще бачили на моєму каналі Румс? Правильно. Або як я проходив цю гру на моєму каналі. Або як я знаходив хрест. Або супер змонтирований ролик. О, це? Останню секунду! От при цьому я якось казав мені про А60 Руха. Look back in you. А чого він заспавнився? Це ж А90! А я не поняв. Я не поняв, реально, чисто, ребят. Ви щось поняли? Ладно, давайте вже пішли. Це вже останню секунду всіх. Кажуть, він мене зіграв. Я не розумію. Я не розумію, що він мене зіграв. Ході, це вже... А, не те, я зіграв. Ну це ж... Ну я не розумію, зіграв. А90! А90 пише, ви померли від А90 на А69 версії! Ви розумієте? От як це так? Добре, друзі, вам був я, як всі покав. А, дай, трудитися не можна. Ну скажіть, будь ласка, який? Дивіться, Нобіара з одним хп. Нобіара. Два Нобіари. Цього вже ноль. Цього шість. Цього і... Ладно, друзі, мене зовут, як всі покав.